Багато експертів говорили, що зараз будується така компанія, що не є нібито Володимир Гройсман не самостійною фігурою. Зараз нам теж свою точку зору. Андрію, прошу. Ну, якщо ми говоримо про рейтинги, наскільки я пам'ятаю, в момент, якраз коли призначався цей кабінет міністрів, у пана Гройсмана був рейтинг на декілька відсотків нижчий, ніж у Арсенія Яценюка, незважаючи на всю ситуацію, на роботу кабінету міністрів і так далі. Це є факт. Дійсно, він рейтинг у нього не нульовий, але у нього він досить невисокий, здається, 3 чи 5 відсотків довіри громадян він має. Тим не менше, президент наполягав на тому, щоб саме Володимир Гройсман став прем'єр-міністром. І саме з цієї моєї тези, я думаю, ми можемо підтримати глядача в тому, що дійсно пан Гройсман, як на мою думку, він не є абсолютно самостійною фігурою, на відміну від Арсенія Яценюка. Арсеній Яценюк, він є лідер, він є людиною з високими якостями, з особистістими якостями, і навіть коли не було в певні часи підтримки якоїсь політичної сили, то Арсеній Яценюк завжди мав підтримку того чи іншого кола осіб. Тому зараз, коли ми говоримо про пана Гройсмана і чи буде він самостійною фігурою на цій посаді, я думаю, що абсолютно ні. Звичайно, він буде намагатися бути самостійною фігурою, але дивлячись на той склад кабінету міністрів, який, власне, він зміг туди поставити, на ці посади, то ми можемо з впевненістю говорити, що частково буде самостійний, але не 100%. І ще один момент, думаю, що від його роботи на цій посаді зараз залежить його подальший, взагалі, політична кар'єра, скажімо так. Дійсно, це є доволі висока посада в державі, одна із найвищих. І, казалось би, куди ще рости? Але я думаю, що від ефективності його роботи може залежати подальша його політична кар'єра. Він може або далі ставати депутатом після цього, міністром, ще якусь займати посаду, або взагалі піти з політики. Це все залежить виключно від нього. Можна, да, відповісти? Дуже дякую за запитання, шановний телеглядач. Почну з судового збору. Якщо ми говоримо про юридичні моменти, дійсно, судовий збір було збільшено в рази, але я наголошую на тому, що це було прямою вимогою Міжнародного валютного фонду. Тільки завдяки комплексу законопроєктів, які ми приймали, і цей закон, на жаль, також був у цьому комплексі, нам надали черговий транш, завдяки якому країна змогла вижити. Це перше. Друге, Міністерство юстиції зараз вже більше ніж декілька місяців розробляє зміни до цього закону про судовий збір. Ми намагаємося зменшити все ж таки збір, щоб люди дійсно мали змогу звертатися до суду і оскаржувати дії органів, які, власне, порушують їх права. Розумію, що ми не зменшимо його в рази, але ми повинні хоча б на декілька відсотків зменшити ті суми, які там зараз прописані. І ми повинні якимось чином показати цей новий проєкт Міжнародному валютному фонду, щоб він його погодив. На жаль, наша країна зараз не може існувати без фінансового донорства наших закордонних партнерів. Це треба констатувати, це факт. Якщо ми говоримо знову ж таки про те, що було неусвідомлено підвищено тарифи, не проводились реформи. Так, дійсно, Арсеній Яценюк неодноразово заявляв, що десь ми допустилися помилки. Якщо ми беремо фіскальну службу, не проведено реформи. Якщо ми беремо іншу якусь галузь, де, наприклад, були провали, да, то, звичайно, Кабінет міністрів – це є колегіальний орган. Більшість міністрів там були не від Народного фронту. Цим Кабінетом міністрів, який був, насправді, було дуже важко управляти. Але Арсеній Яценюк, як лідер, це робив. І ті міністерства, які безпосередньо від Народного фронту представлені, це є і міністр Петренко, міністр юстиції, і Аваков, міністр внутрішніх справ, то в цих міністерствах їх міжнародні західні партнери наші неодноразово визнавали публічно, що це є найреформаторські міністерства. Але, звичайно, що, якщо ми знову ж таки повертаємось до цих... Андрій, до Арсена Авакова найбільше претензій від суспільства. Знаєте, Арсен Аваков, я розумію, що ця реформа... Якщо ми говоримо про поліцію, ми розуміємо, що її більше... Реформа поліції не є ідеальною. Але на те, щоб вона стала ідеальною, потрібен час і гроші. Це банальні речі. Звичайно, що зараз ми реформуємо тільки патрульну поліцію, яка вже вийшла на вулиці і десь, звичайно, є недоліки, але вона доводить, що довіра людей до поліції все ж таки зростає. І якщо ми зараз продовжимо цей курс і отримуємо на це відповідно фінансування, ми повинні все ж таки її завершити. Але коли ми говоримо про інші міністерства, звичайно, були питання. Питання до Міністерства фінансів, незважаючи на те, що пані Ресько доволі досвідчена була людина, але ж фіскальна служба була не реформована. Так, ми про це відверто заявляли, але це не було підставою для того, щоб змінити уряд.
Я знову наголошую на тому, що уряд змінили виключно технічно, як перешкоду, яка заважала окремим політикам дістатися своєї мрії, своєї цілі. Ось і все. Знову ви говорите як опозиція. То, власне, вам треба я не говорю як опозиція, я говорю факти, конкретні. Вам треба тоді конкретні було не факти. Голосувати за Гройсмана. А я вам можу сказати, чому я голосував і я за Гройсмана. Я знаю, що ви скажете. Ви скажете для того, щоб країна почала виходити з політичної кризи, для того, щоб продовжувати реформи. Не для того, щоб почала виходити, а для того, щоб ця криза закінчилася. Це перше. А якщо ми говоримо, ні, вона не закінчилася, ми дали їй все ж таки можливість, президенту, Гройсману, дали можливість тим критикам, які, власне, мали більше всього претензій, показати, на що вони здатні. І цю програму, дійсно, Вікторія Сюмар дуже правильно заявила, це не було програма. Там було 12 сторінок, там 11,5 сторінок, в яких були абсолютно декларативні зазначені речі, без строків, без конкретики, без назв законопроєктів, без назв навіть конкретних реформ. Дійсно. І я був присутній, коли пан Гройсман, тоді ще кандидат в прем'єр-міністрі, також презентував свій антикризовий дій Гройсмана. Ми повинні були дати йому шанс для того, щоб він дійсно розробив цю програму, показав її парламенту, показав її народу. Якщо народ довіриться йому, якщо парламент буде підтримувати ті законодавчі ініціативи, які будуть надходити до парламенту, будь ласка, ми будемо працювати, ми будемо підтримувати, і ми жодним чином не будемо деструктивною опозицією, як, зокрема, і частина блоку Петра Порошенка ставилася до уряду Арсенія Яценюка.